Черкаські блокпости убрали у вишиванки. Прикрасити бетонні стіни споруд вирішили даївці разом із міліціонерами. Їх вже оздобили на в'їздах у місто з боку Канева та Золотоноші. Ще два у напрямках Сміли та Чигирина на черзі. Як реагують водії та інспектори на новий дизайн, з'ясовували наші колеги. Із затишних домашніх інтер'єрів народний орнамент вийшов на вулицю, щоб додати трохи затишку і там. А також вкотре нагадати, хто ми, звідки і для чого живемо. Днями правоохоронці прикрасили блокпости білою банерною тканиною з квітами, як на українській вишиванці. Інспектори Державної патрульної служби схвалюють нове екстер'єрне рішення оборонних споруд. Людяніші люди стали. Проще нести службу. Ви думаєте, що цьому посприяла саме вишиванка? Так, да, думаю, що так. Втім, поблажливішими даївці не стали. Ми службу несемо згідно чинного законодавства, ми працюємо. Так що про поблажливість, я думаю, тут не при чому. Черкасець Валерій часто проїздить біля цього блокпоста на Черкаській дамбі. Вишиванку помітив не одразу, втім, зазначив, що так значно естетичніше. Бетонкою оградили, так окультурили трохи. Ваші враження? Та що тут враження? Нормально, ну як же. Може, краще зняти? Так, а що зняти? Хай бетонки будуть, хай лучше так. У вишиванках вже два блокпости на в'їздах у Черкаси з боку Канева та Золотоноші. Ще два, що у напрямках Сміли та Чигирина, кажуть у прислужбі ДАІ, прикрасять уже незабаром. Мирослава Станкевич, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.